Привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Na'Vi Junior Dota 2. З вами, як завжди, вже Яна. І сьогодні ми для вас маємо дещо дійсно особливе. Як ви, напевно, пам'ятаєте, ми приїхали до Львову задля того, щоб зустрітися з гравцем нашого юніорського складу. І, мабуть, вже на нашому каналі вийшло інтерв'ю з Юрою. Саме тому обов'язково подивіться. Так от, напередодні нашої мандрівки ми попросили нашу колегу Юлю, яка ніколи не грала у Доту, описати героїв цієї славетної моби. Саме тому, саме зараз, ось тут, Юра і буде відгадувати, про яких саме героїв йдеться мова. А дивіться ці надзвичайні коментарі, а вони дійсно надзвичайні, повірте мені. Юра буде на ROG Flow Z13, ось на цьому, який нам підігнали наші партнери Asus ROG. Саме тому вам приємного перегляду, ну а ми починаємо. Я не знаю, я сподіваюся, він нічий не син, бо він дуже-дуже погано виглядає. Він чомусь радіє при всьому тому, наскільки він велетенський і кровожерливий, але... Кровожерливий, значить, пуч. І, він... і великий, значить, це пуч, я думаю так. Суперсила — це те, що він сам з собою живе і бачить це щоранку у відображенні. Мені здається, це пуч, мені 100%. Здається, що пуч? Так. А чому саме? Ну, що перший герой, і має бути легкий, і значить, це пуч. О, мені подобається ця логіка, так. Він впорається з якимось крюком. І в нього є ще сокира. Ну, крюк і сокира. Такий собі козак. Крюк і сокира, пуш, чого? Коротше, ось цей персонаж, він, ну, більш такий, він не антропоморфний, він більше схожий на тварину. Коли вивчали біологію, нам розповідали, що поступово, ну, там, всі риби, вони еволюціонували, виходили з води. Ось це ось якраз період, коли риба вирішила еволюціонувати. Дуже накачалися перед тим, як еволюціонувати. Він дуже такий, знову, кремезний, дуже в нього такі м'язи прям вау. У мене є припущення, що це слаг просто. Риба з мускулами. Це не слагдар якийсь. Ну, коротше, я побачила його з ковном, і тепер взагалі мені хочеться, щоб він з нами жив. Я хочу таку іграшку. І я не знаю, що він може казати, але типу... З ковном? З ковном, так. Хто може бути? Тейтхантер просто. Чи схоже він на рибу? Ну, не дуже, але... Ну, якби я не грав Доту, я би не сказав, що це взагалі риба. Я би сказав, що це якесь чудище просто. Значить, Тейтхантер, виходить, якщо... Бо тому що Старк якийсь там, вроді би, меч, якщо не помиляюсь. А... Ну, так, це Тейтхантер 100%. Це був арт, де він їсть ковон. Що це таке? Боже мой, клас! Щось таке мені приходить, як правило, у вісні. Він в таких красивих, блакитно-рожевих кольорах, він на якійсь кульці щось подорожує собі. Він такий красивий, і в нього оченята янтарного кольору, в нього є крила. Типу, якби я не вміла малювати, а я не вмію малювати, ну, типу, якби я намагалася намалювати дитині єдинорога, я б намалювала щось таке. А, я думаю, це або Желішах, походу. Бо тому що єдинорог, значить... Він такий трохи так на нього похожий, якщо чесно. Ну, подивимося далі. А, в нього три руки? Нічого страшного. В нього три руки. І не таке бувало. З нього росте таке то, чи то листя, чи то коріння. Ну. Я просто пробую заціпити за першу підказку, що він на кулі. Я просто не можу навіть нікого згадати. Герой на кулі. Якийсь вісп, я не знаю навіть. Я не знаю, чесно, я вже без відповіді. Дуже маленький, дуже файний. Ще він може зникати з мапи. А, я поняв. Це пак. Ставиться. Схожий опис? Да. Це я, звісно, не додумався. Дуже схоже на чужого з фільму «Чужий». Ну, і в нього, звісно, немає очей. В нього немає очей. Здається, це faceless white просто. Можна далі навіть не той. Хоча може бути, якщо він похожий на чужого, можливо, це Дексір, тому що в нього там такі... Лице таке, ну, що... Дійсно, можна подумати, що це із фільма «Чужого». Ще якийсь Бейн, напевно, у нього теж очей немає. Але, ну, треба дивитись далі, що мені здається. Блін, а на цьому відображенні він і не такий поганий. Він схожий на, тупо, класичний такий «найтмер». Тупо, монстр фіолетовий, в нього палає серце. Може, за цією, знаєш, негарною істотою скривається чисте, добре серце, яке там, тупо, має врятувати світ. Мені здається, «найтмер» — це підказка, і це 100% Бейн. От прям тиші. А хочеш прикол? Вона не знала про це. Вона просто сказала, він не типу такий типовий найтмер, і коли ми знімали, ми за кадром трішечки випили. Бо вона дуже, дуже жирно підказувала тобі. Знову, риба в якихось облаштунках, якісь в неї ніж. І з хорошого він в дуже патріотичних кольорах в цілому виконаний. Тобто у нього палаюча зброя, він весь такий синій. Ну, кольорова гама мені дуже, дуже до вподоби. 100% слаг, можна навіть далі не дивитися. Як ти згадався?
Та меч, риба і синій колір, 100%. Він дуже схож на оборотень, на оборотня. Тут він ще так на фоні гігантської луни. Це ліка. Оборотень під... А хто це ще може? Найтсталкер, напевно. Тому що я бачив загрожений екран, де Найтсталкер так стоїть такий на горці, і там у нього місяць, і він так стоїть, типу, нажимає ультимейт і вже готовий всіх убивати. Опинившись в якомусь Бухаресті, ти не подумаєш, що він не місцевий, тому що люди там іноді так виглядають. Коротше, значить, це він похожий на людину, і це лікан, мені здається, 100%. Бо в лікана теж там є якийсь там, ну, та він оборотень, коротше, мені здається, це лікан 100% взагалі, навіть може далі не думати. Не дивитися. Що на фоні Вовка, ну, така підказочка, і є враження, що можливо, але я не впевнена до кінця, він може, не знаю, перетворюватися на Вовка чи щось таке. Просто підказочка, це 100% лікан, абсолютно 100%. Я навіть, ну, не сумніваюся. В нього є череп, і він, ну, типу, ти бачиш, що в нього є череп, бо він якби з нього і складається. Можливо, це або Вескінг, або Клінкс. Ну, треба подивитись по підказку. Схоже на суміш бога Ганеша. Ну, знаєте, я такий, він блакитного кольору, як слон. Ось він такого ж кольору, але на цьому схожість закінчується. У нього якийсь кристал перед ним. Ну, не знаю, типу, він така дуже фешн-смерть. Мені він подобається, як хлопець. Напиши мені, будь ласка. Якщо він їй сподобався, значить він, напевно, трошки похожий на людину. Ще треба подумати, що в нього є багато рук. Багато рук, череп та блакитний. Ну, якщо, наприклад, тобі потрібно випити чай, тобі потрібно що для цього? Чай та чайник, так? Угу. А ти ще й блакитного кольору. Я поняв. Хто це? Ну, це ліч. Ну, тільки по підказкам вийшло, ну, нічого страшного. Схоже на лічайник, так, дуже похоже. Я просто не додумався. Ну, скажіть, тому що я на лічі, ліч не в меті, я взагалі на ньому не граю. Як зелена потвора, але так можна описати будь-якого персонажа з Доти, чи не так, хлопці? В нього є кандали, на яких написано щось, здається, на катакані або на хірагані. Ні, все ж таки, ну, щось на японській. В нього ще є крила і такі прям рога, він собі придумав. Класна маска. Якийсь зелений чудік, може, якийсь вайпер або венеманцер, хоча в нього якісь кайдани. Типу, він більш схожий на такий, типу, зелену субстанцію, абсолютно безформлена, але вона в цих облаштунках і кудись шурує. Або, може, він якийсь там, типу, зупиняється, прилітає і, типу, і своїм подихом вбиває ворогів. Бо в нього, ну, так, дуже специфічна щелепа. Чи зробила Юля краще? Ну, як... Не зациклюся на себе, тому блакитний, можливо, бірюзовий колір. Ну, я просто не можу даже уявити, що це взагалі за фільм. Стоп, це можливо бути скаймак, тому що в нього там крила є, він трохи блакитний. Бо в нього є там кайдани, 100% здається, на ногах, коли він літає. Там навіть полор є, якщо не помиляюсь, там у нього якась історія. Вона ще сказала, що це типу якась субстанція. Це не істота, не тварина, а якась субстанція. З цими кайданами. А я зрозумів, це вістаж, 100%. Найс. Да. Цей персонаж, не вточнюючи гендер, він мені дуже подобається. Фігура в цього персонажу, вона прям вау. Це якась, ну, типу, Ксена 2.0. Ну, я навіть знаю, що таке Ксена 2.0. Ксена — це був колись такий серіал про дівчину воїн. Поняв. Жалко, звісно, я не дивився на нічого страшного. Як для жінок це важливо. В неї коротке волосся. В неї, я не знаю, як ця зброя називається. Якщо сюрікен в зумі ось так ось зробити гігантським, ось вона тримає щось на зросок цього сюрікена. Ну, це якась група, мені здається. Або фантомк. Ліна нічого не тримає в руках. В неї якийсь щось тут дух, тут типу на фотографії він кудись летить. Може це там, не знаю, запускати якусь хвилю смерті навколо себе, щось таке. Виходячи з останньої підказки, з цим духом літачим, можливо, це другий скіл Вінги. Короткі волосся я не дуже пам'ятаю, бо є багато сетів, де в неї, ну, довгі волосся, я так розумію, показували стандартну Вінгу. І значить це Vengeful Spirit, тому що, ну, дух. Хеллоуін, окей? Тиква, її поміщають у металеві облаштунки, дають таке хейло, ну така штука. І чомусь у цій тикві сидить якась фігня, ось така, і цим усім заправляє. Тімбер? Ким всім? Як ти здогадався? Та челік, який всім тим управляє? Ну я не розумію, при чому тут взагалі тиква. Тиква.
Це колаба дідуся і якоїсь потвори. Це Шрек в облаштунках. Якісь в нього палички, лежі, стріли стирчають. Ну, повний набор. Шрек і якийсь маленький чоловік на ньому, значить, це алхімік, мені здається, 100%. Гігантська лічинка, не знаю. Вона ніколи не стане метеликом. Вона так і застигла в тій фазі, коли вона просто гігантська ось ця лічинка, в неї ще довгесенький хвіст. Хто це може бути? Виноман це, мені здається. Він похожий на гусениць. Але ти удачі дивитися, я взагалі не поняв. І в нього такий маленький якийсь там, типу, як нічний підсвічник, стирчить з голови. Він дуже ефектно повзе. І ти, до речі, сьогодні вже його згадував. Ну це Слардар, правильно? Так. Слардар, якого є світильник. Ну треба було додумуватись до світильника. Як це називається у козаків? Жупан? Ну, типу, такі шаровари, і ще підпоясані красивим червоним таким поясом. Ну, він дуже прикольний. Він дуже схожий на рись. В нього є меч. Як по тому можна вгадати щось взагалі? В нього є меч, він похожий на пангольєр. Це оживша гора, Говерла. Є враження, що він, ну, типу, найбільший з усіх персонажів, яких я відала у цій підборці. Ну, типу, він масштабний, він такий пузатий, гігантський. Це гора, в нього страшніші щелепи. Це прям. Мені здається, що така істота насправді вона ну, колись існувала. І дякувати Богу, ці динозаври померли. На кого схоже? Мені здається, Primal Beast. Тому що в нього є така, те, що вона казала, вроді би, як у динозаври штука, якщо не помиляюсь, хоча я не дуже пам'ятаю, як він виглядає. Він такий кремезний, вроді, в нього саме найбільша моделька в доті, якщо не помиляюсь. У нього є такі, типу, рудименти крил, але ну, на фоні його гігантського тіла, ну як він може взлетіти з такими крилами? А, я поняв, це Рошан. Це Рошан. Я тобі описав. У нього маленький. Ну, кстати, правильно, я просто сфокусувався тільки на героях, а тут мене підловили, звісно. Думав, буде гірше насправді, тому що я думаю, я взагалі нікого не вгадаю, буде там взагалі якийсь повний бред, який, ну. Людина, яка не грає в доту, так ну, досить файно все об'яснило. Якщо ти хочеш, в кінці відео можеш сказати декілька слів. Я би це пропустив, так сказати, частину. Не хочеш. Він нічого не хоче вам казати. Пока.